Не кажіть три зуби, зуби це в роті в кожної скотини людини. А це є три суття нав'явних прав. Зараз світ правий, правильний, неправильний, синім кольором. Перевернули земне наверх, а небесне на низ. І маємо біду, хаос, нема любові, нема брат брата не любить, за землю вбиває. За гроші, за все. Зараз праве світ прав синій колір. Це колір їхній, єврейський. Я не боюся, хай може тут є, але це їхній колір. Вони праві. Він їм дає силу, він дає їм мощність. Але вони воюють з палестинцями вже 70 років. Два трикутника перевернули вверх ногами. І так, нема життя, і так, нема і так. Світом праве не людина, а колір і знаки. Як собі люди розставлять, так і будуть. Слава Україні!